У вівторок, 24 листопада, відбулося засідання першої сесії Тяжівської районної ради 8-го скликання. До райради обрали 42 депутатів від 7 політичних партій. Їх повноваження триватимуть упродовж 5 років. Для участі у першій сесії зареєструвався 41 обранець. Закінчилася практично робота по формуванню Тячівської районної ради. Тячівська районна рада сформована у кількості 42 чоловік. Сьогодні на першому засіданні присутньо було 41, один відсутній по причині хвороба. Значить, реєстрація депутатів проведена в терміни. Ми провели засідання 21 листопада. На сьогодні ми призначили засідання. Всі 7 політичних партій, які брали участь в цій гонці, як кажуть, передвиборчої, і завершили, всі пройшли. Саме більше набрали 3 політичні партії, мають по 10 депутатів. Перша – це у нас «Слуга народу» 10 депутатів, «Рідне Закарпаття» 10 депутатів, «Батьківщина» 7 депутатів і інші набрали 4, 5, 6. Провели ми цю кампанію по саме нормально. Претензій, жалоб, скарг і тому подібне нарікань до нас не було. Голова Тячівської районної територіальної виборчої комісії Сергій Русанов зачитав постанову ТВК від 21 листопада про визнання обраними та реєстрацію депутатів районної ради. Воронко Василь Васильович від політичної партії «Рідне Закарпаття». Буга Дмитро Васильович від політичної партії «Європейська солідарність». Вурста Михайло Михайлович від політичної партії «Слуга народу». Галас Анна Вікторовна від політичної партії «Опозиційна платформа «За життя». Кожному з обранців голова Тервиборчкому вручив посвідчення. Право зачитати текст присяги депутата районної ради надали найстаршому за віком колезі, 70-річному Василю Сасину від політичної партії «Слуга народу». Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти вступленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої депутатські обов'язки. Затим перейшли до процедури обрання тимчасової президії із 5 депутатів від різних політсил, члени якої головуватимуть на засіданнях до обрання голови ради. До неї увійшли Іван Фабрицій від «Слуги народу», Юрій Берендя від рідного Закарпаття, Василь Каганець від «Батьківщини», Михайло Шелевер від політичної партії «За майбутнє», Анна Галас від опозиційного блоку «За життя». Депутати-новачки налаштовані активно працювати. Сьогодні ми дійсно отримали депутатські мандати, і в мене є велика надія, що цей депутатський корпус буде працювати плідно, буде наш район піднімати, а також я особисто буду відстоювати культуру Тячівщини. Будемо старатися працювати на благо українського народу і на нашого розвитку нашого рідного краю. Втім, новообрані депутати слушно зауважують, поки не бачать з боку законодавців чітких відповідей щодо майбутньої сфери діяльності та повноважень районної ради у контексті децентралізації. У бюджетному кодексі не передбачили на майбутнє, не передбачили фінансування районної ради. От це мене турбує, хоча є депутати, які всі згідні працювати, всі згідні в нормальної. Як сьогодні так показало, що нормально було рішення прийнято, нормально всі голосували, вони хочуть працювати. Чи ми будемо мати якісь можливості приймати якесь рішення, чи буде передано на ОТГ, хоча створені 10 ОТГ, як будемо працювати на майбутнє, що нам залишають, що за нами залишають, чи за нами залишають лише передати комунальне майно районної ради, чи за нами ще й залишають ще щось. Надалі депутати вирішили взяти паузу для проведення консультацій щодо обрання керівного складу та формування постійних депутатських комісій. Отож, перша сесія матиме продовження. Про час проведення наступного пленарного засідання буде повідомлено пізніше. Щоб не затримувати роботу ради, домовилися обговорити всі організаційні питання якомога швидше.